повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Вітаю усіх, хто до нас щойно приєднався. І зараз ми будемо говорити про тему медицини, але спершу давайте переглянемо сюжет про цей день в історії. Цього дня 1681 року у Бахчисараї підписано договір, який завершив російсько-турецьку війну 1677-1681 років і встановлював перемир'я між країнами терміном на 20 років. Згідно з Бахчисарайською угодою, Османська імперія визнала право Росії на завойований нею Київ. 23 січня 1912 року у Гаазі підписано Міжнародну опіумну конвенцію. Вона стала першою міжнародною угодою щодо контролю за обігом наркотичних засобів. Її підписала Німеччина, Сполучені Штати Америки, Китай, Франція, Великобританія, Італія, Японія, Нідерланди, Португалія, Росія і Сіам. 23 січня 1950 року ізраїльський парламент проголосив Єрусалим і його західну частину столицею Ізраїлю. А це відбулося всупереч рішенню Організації Об'єднаних Націй. У місто, розділення в результаті арабо-ізраїльської війни 1948 року, переїхали ізраїльський парламент і уряд. Оголошення Єрусалима столицею Ізраїлю не отримало міжнародного визнання, а сусідні держави тоді оголосили єврейській державі економічний бойкот. Цього дня 1960 року швейцарський вчений Жак Пікар і американець Дональд Волш на батискафі Трієст спустились на дно Маріанської впадини, досягнувши рекордної глибини занурення майже 11 кілометрів. Після цього Пікар написав книгу «Глибина 11 тисяч метрів», в якій виклав історію створення батискафа Трієст і його феноменальне досягнення. Після ряду модернізацій батискаф до 1963 року використовували для пошукових підводних робіт, а потім списали. 23 січня 2002 року український шахіст Руслан Пономарьов став наймолодшим чемпіоном світу. Тоді йому було 18. У нагороду він отримав $500 000. Зазначу, що раніше цей рекорд належав росіянину Гаррі Каспарову, який став чемпіоном світу з шахів у 22. Це звання він здобув 1985 року. Такі події відбулися у цей день в історії, а зараз я вже готова вітати нашого гостя і представити його вам. Це лікар-інфекціоніст Євгенія Менжуліна. Доброго ранку, пані Євгенія. Ну, власне, такі з останніх новин, звісно, це всі розмови про кір і те, що відбувається в країні. Зокрема, от на Закарпатті у Тячівському районі від учора триває карантин. Діти не ходять до навчальних закладів, оскільки надто багато хворих на кір, власне. І в продовження цієї теми вже дуже багато тривають дискусії, розмови і про щеплення від кору, і від того, як лікуватися, і який стан, в принципі, в країні з лікуванням цієї хвороби. Ну, от, власне, ваші коментарі і ваше бачення проблеми. Ну, если касаемо Тячевского района, да, то там напрямую сопряжена ситуация, в принципе, как и во всей стране, с отсутствием правильной вакцинальной политики. Но если читать интервью, по-моему, от вчерашнего дня с Москаль, да, сейчас там заведует делами области, скажем так, то он заявляет про отсутствие вакцины там на сегодняшний день. То есть все вроде бы уже обозначили, что вакцина везде завезена, пожалуйста, профилактируйте, пожалуйста, делайте активную профилактику. То Закарпатье как-то эта участь обошла. И коревая вакцина там в дефиците. Соответственно, там не могут создать благоприятные условия для, скажем, снижения заболеваемости. То, что касается центральных регионов, да, идет активная вакцинальная политика. Действительно, участковые терапевты взялись за активный отчет детей, кто не вакцинировался. Школы взялись за, опять же таки, активный контроль. Да, это вот и справки, и родители начали тормошить по всем вопросам. Пожалуйста, пересмотрите медицинскую документацию. Все ли у вас сделаны прививки, ревакцинация ли вовремя. Если нет, придите и сделайте. В Киеве этот вопрос поставлен хорошо, в Харькове поставлен хорошо, а вот Закарпатский регион, к сожалению, страдает по причине отсутствия материала вакцинирования.
Дуже багато, ну настільки багато розмов про кір, насправді, тому що я їхала у ліфті і почула наступну фразу від своїх сусідів, які сказали, що кір, от зараз кажуть, що така епідемія, а мені здається, що це так само, як було з епідемією курячого грипу, там свинячого грипу, що постійно піднімали, аби тільки продавати вакцини. І людина стоїть у ліфті і хвалиться, що вона щеплення не робила і не збирається, тому що це все роздувається владою спеціально для того, аби заробити гроші. Ну, давайте поговоримо про такі тези. В лифте рождается истина. Здесь нельзя не отнять, в общем-то, доли правды в этом комментарии. Действительно, паника была поднята, но она была не дыма без огня, да, то есть своего рода повод для такой паники послужило то, что у нас действительно очень плохо обстояли дела с вакцинацией населения, с завозом вакцинального материала, с ответственностью за отсутствие вакцинации. То есть появились антивакцинальные движения. Врачи могли себе позволить такие комментарии, что, мол, да ладно, не вакцинируйтесь, детская инфекция, она пройдет сама по себе, дети должны в детстве этим всем переболеть. Все это привело к вот таким вот последствиям. То, что касается кори, вообще для нее характерно такое течение, то, что есть эпид-порог, есть, скажем так, спад заболеваемости. Это во всем мире так. За исключением, конечно, Соединенных Штатов Америки, они заявили о полном искоренении коревой инфекции на своей территории, так как подлежало вакцинации 100% населения. Ну, у нас все звенья здесь пострадали, да. Здесь и возникла действительно паника, здесь и возникла паника на фоне отсутствия поначалу вакцинального материала, здесь возникла паника, потому что случились случаи смерти. Все это воедино привело к той ситуации, которая сложилась сейчас. Ну, потихоньку мы из нее уже, скажем так, выбираемся. У випадку з кором, якщо людина вже хворіла на це захворювання, наприклад, там в дитинстві, так, чи варто робити щеплення після, зараз уже у дорослому віці, чи можна не прийматися і думати, що в тебе вже є імунітет? Существует, скажем, стандарт. Прописан документально, прописан в приказах по МОЗ, и, в принципе, это мировой стандарт. До 30 лет, если человек не переболел корью и не знает о своем коревом статусе, он подлежит вакцинации. После 30 лет делается иммунологическое исследование на наличие антител в организме человека и решается вопрос о активном иммунитете, о вакцинации. Если же иммунитет таковой, как свидетельствует, что человек переболел, титр антител достаточный, вакцинации такой человек не подлежит. Если до 30 лет, допустим, да, там 28-29, то ситуация в принципе такая же. К 28 годам, как правило, многое количество людей уже перенесло корь, может быть, даже в стертой форме. Лучше всего сделать иммунологическое исследование. Оно в широком доступе, оно не такое дорогое. То есть это будет район 200-300 максимум гривен, который даст ответ на вопрос, мне надо идти делать прививку или не надо идти делать прививку. То, что касается детства, здесь надо поднять медицинскую документацию, если таковая имелась, и посмотреть, когда делалась первая прививка, когда делалась вторая прививка. По кори в год и в 6 лет для детского населения. Взрослые решают этот вопрос посредством иммунологической памяти. І все дуже просто. Пані Євгенії, от ви навіть зазначали там стосовно кори, те, що деякі ці панічні настрої, вони, зокрема, перебільшені. От про що можна сказати? Є ще якісь такі, не знаю, страхи, які зараз ширяться, якісь чутки, нібито намагаються підняти паніку, а насправді там не варто перейматися, або ж навпаки варто перейматися. Яка зараз ситуація з інфекційними захворюваннями загалом? Ну, тот, кто не работает в отрасли инфекционных заболеваний, да, он точно так же летом не знает о количестве заболевших лептоспирозом, о том, какие там грязные у нас пляжи, водоемы и так далее. Да. Тот не знает, сколько зимой переболевает людей менингитом, менингоэнцефалитом. И для нас, да, это обычная новость. Мы вписываемся по инфекционным заболеваниям пока что во все, скажем так, нормы. Мы не можем заявить вот с точностью до одного случая, что мы превзошли порог там, по менингококку, по кори, по дифтерии, по гриппу, по полиомиелиту. На данный момент такой статистики нет. Все инфекционные заболевания сейчас в рамках, скажем так, статистики, которая не позволяет выйти за порог заболеваемости.
Що стосовно грипу, тому що, знову ж таки, ми вже піднімали цю тему, зокрема, з вами в цій студії, коли говорили ще на початку періоду щеплень від грипу і тих штамів грипу, які на нас чекають цієї зими. Зокрема, це 3 штампи, якщо я не помиляюся, там я забула одну з назв, але це Каліфорнія, Брізбен і Гонконг, власне. В нас переконують, що є вакцина, вона в доступі, її можна купити. Тобто, яка картина зараз саме по грипу в Києві і в країні, зокрема? Ну вот даже если посмотреть на инфекционную службу, то случаев обращения с гриппозной инфекцией больше, чем с коревой. Просто грипп чуть-чуть отошел на второй план, его, скажем так, затмила корь. По факту подтверждения гриппозной инфекции на сегодняшний день, в принципе, превалирует и грипп типа Б. Это достаточно спокойный грипп, который мы переносим ежегодно, и нет такой вот прям нагрузки эпидемической, что ой-ой-ой, нас грипп накрыл волной. Нет, количество заболевших гриппом тоже сейчас не превышает число эпидемического порога населення. А зараз вже пройшла оця якась хвиля, певна? Тобто варто чекати, що все піде на спад, чи ще все ж таки можна чекати якихось нових хвиль? Как правило, вторая волна – это конец февраля, начало марта. Период оттепели, период такой влажной, но уже теплой погоды. Для вирусной инфекции это отличная среда для распространения, для заболеваемости. Соответственно, вторую волну, ровно как и по коре, прогнозируем на вот конец зимы, начало весны. Які поради стосовно, там, не знаю, що робити, аби якось берегтися від цього? Ну, чи якщо тебе вже, не знаю, спіймав грип, то нічого ти не зробиш, зрозуміло. Але які заходи можна там, до яких заходів можна вдаватися, аби все ж таки якось відійти від цього? Если вы почувствовали, что вы заболели, да, или человек, который рядом с вами заболел, это, конечно же, карантин. Ничто так не останавливает инфекцию, как не внесение ее в организованный коллектив. Соответственно, пожалуйста, останьтесь по возможности дома. Если такой возможности нет, вызовите врача, который вам выдаст оправдательный документ о вашей временной нетрудоспособности. Если это домашний режим, заболевание протекает более-менее в легкой форме, то, пожалуйста, противогриппозные препараты, симптоматическая терапия, это в общем доступе, но желательно, чтобы, конечно же, врач осмотрел и расписал все-таки всю терапию от А до Я. То есть не надо пить там 5 пакетиков терафлю за 1 минуту, там самостоятельно бежать в аптеку покупать азольтамивир или другие противовирусные препараты. Все это должно быть по строгой рекомендации и дозированию врачом. Но если более тяжелый случай, то желательно, конечно, обратиться в лечебное учреждение с возможной последующей госпитализацией для дальнейшего наблюдения. Особенно это касается людей, у которых развиты хронические заболевания, так как предотвратить обострение хронических заболеваний и не допустить развития осложнений вирусной инфекции. Пані Євгенія, ще хочу от вас запитати стосовно медикаментів, які в нас є зараз в аптеках у загальному доступі, тому що коли йдеться про лікування там того ж самого грипу, дуже багато нарікань стосовно якості тих медикаментів, якими ми лікуємося. Насправді, що цієї самої дієвої речовини у складі ліків надто мало, і все робиться для того, аби ми як можна більше витрачали гроші, як можна більше цих ліків приймали. Тобто, ну, це також міф, чи все ж таки це має місце бути, і знову ж таки варто купувати якісь там, не знаю, імпортні препарати? Ситуация 50 на 50, и никто не дает стопроцентной гарантии, даже если вы приобрели препарат за серьезную сумму денег, и там даже будет написано, что это там, не знаю, Sanofi, GlaxoSmithKline и прочие европейские компании, которые стопроцентно отвечают за качество своего товара. Нет гарантии, что это не фальсификат, к сожалению. Но таковы сегодняшние условия торговли, рынка. И я не знаю, кого в этом винить, кто должен отслеживать за качеством фармпрепаратов. Но одно могу сказать точно, инфекционные стационары на сегодняшний день по городу Киеву укомплектованы противовирусными препаратами хорошего качества. При случае обращения за помощью, в принципе, вам все лечение предоставится. Вас не заставят с бумажечкой бежать в аптеку, вот дайте мне это, дайте мне то.
Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую за ваші відповіді. Лікар-інфекціоніст відповідала на наші запитання. Євгенія Менжуліна. Зараз ми перервемося на 5 хвилин, після чого повернемося в студію і буде цікаво, ми будемо говорити з експертом з питань безпеки. Тож дочекайтеся.